Нові тролейбуси вже у депо. Нагадаємо, що в кінці березня було оголошено тендер на закупівлю 6 тролейбусів, з яких 2 вже завезли і пройшли попередні випробування. У тендері брали участь 2 компанії – «Еталон Лізинг» та торговий дім «Літан». Переміг чернігівський виробник. Вартість кожного з тролейбусів – трохи менше 5 мільйонів гривень. За оцінкою фахівців, це мінімальна ціна на нові тролейбуси в Україні. Вони мають низку переваг, а саме можливість для заїзду-виїзду людей на візках, інформаційне табло та систему голосового інформування, Wi-Fi та можливість підзарядки гаджетів. Речник ЧТУ Микита Вікторов каже, що нарікань на тролейбуси майже немає. Перевіряються вони дуже ретельно. У нас є спеціальна приймальна комісія, яка складається там з водія, начальника служби ремонту, а це, наприклад, інженер-електронщиків, які займаються електронною частиною устаткування тролейбуса, а це начальниця техвідділу, тобто на момент передачі на кінцевий автозавод була присутня комісія від автозаводу, була присутня наша комісія, які там записували певні, дивилися на машини, дивилися їхні характеристики, зовнішній огляд, вузлів, агрегатів, виписувалися якісь претензії до заводу, якщо такі виникали під час огляду, а потім вже тестова поїздка містом, щоб обкатати власне машину, подивитися на її в роботі, і вже потім прийомка, підписується документація, і відповідно тролейбус передається на баланс нашого підприємства. Далі вже, коли тролейбус прийнятий на баланс підприємства, він має пройти обов'язковий технічний огляд, необхідні регламентні роботи по перевірці там вузлів агрегатів, отримати дозвіл на експлуатацію, тобто техталон, який видає спеціалізована київська установа, яка займається саме техоглядами електротранспорту, тобто трамваїв і тролейбусів, і вже згодом, коли всі будуть закінчені всі формальності, тролейбус виїде на експлуатацію на лінію з пасажирами. Зараз на балансі ЧТУ 96 пасажирських тролейбусів, з них близько 70% вже відпрацювали нормативний термін експлуатації, кажуть працівники ЧТУ. Працювати нові будуть на різних маршрутах, але за їх кермо потраплять лише найбільш досвідчені водії. Поки у мене опиту маловато, я ще недавно працюю, тому поки поїжджу на цьому. А там в дальнішому, ну да, буде видно. Паралельно ЧТУ розраховує на співпрацю з Європейським інвестиційним банком, аби суттєво оновити тролейбусний парк за допомогою пільгового кредиту. Нещодавно Європейський інвестиційний банк схвалив проект розвитку міського пасажирського транспорту у Чернігові. На сайті міської ради вже оголошено план про проведення міжнародного тендеру на закупівлю тролейбусів на суму 6 мільйонів євро. Орієнтовно, якщо вивчити цінову політику електротранспорту всього, то десь близько 35-38 тролейбусів. Близько 40 тролейбусів. Це вже буде залежати від учасників, котрі будуть на тендері. І хто дасть найнижчу пропозицію, тоді вже будемо знати. Очікується, що ще 4 тролейбуси надійдуть до Чернігова вже до кінця літа, а ці 2 вже їздитимуть містом з липня.